Карпати, слава Україні! Героям слава! Я почну нашу розмову з того, що хочу вам сказати величезне дякую і привітати вас у родинах. Очевидно, що я бажаю вам, напевно, це очевидні вітання, перемоги, миру і міцного-міцного здоров'я. Тому що, напевно, ці речі, а точно є найважливіші. І дякую вам за все. І ми з командою вирішили долучитися до вашого святкового збору і закликаємо наших глядачів це зробити. Я зараз поясню. Сьогодні Петра Кузика, командира, який зараз з нами на прямому зв'язку з фронту, з Бахмутського напрямку, день народження. І є така мрія в пана Петра – це РЕБ Буковель, український комплекс радіоелектронної боротьби для подолання ворожих дронів. На нього потрібно кошти. Ціна питання – 3 мільйони гривень. Якщо взяти окрему людину, це велика сума. Але якщо ми всі разом сьогодні подаруємо нашому захиснику, нашому комбату квіти у вигляді донатів, то разом ми зможемо назбирати кошти на ці реби. Що вам потрібно зробити? Зараз на екрані ви побачите QR-код. Якщо ви нас дивитеся з комп'ютера, ви можете відсканувати і безпосередньо задонатити суму, яку вважаєте за потрібне. Це буде своєрідне привітання і слова вдячності для нашого командира пана Петра. Якщо ви дивитеся нас з телефону, в описі до цього відео ми залишаємо посилання на банку, де ви також можете задонатити. Кожна гривня важлива, немає суми значення донат, важлива ваша підтримка. Я закликаю вас поширювати цей ефір, закликати друзів донатити. Тому що, якщо ви згадаєте наш попередній ефір з паном Петром, ми говорили, наскільки важлива боротьба дронів і наскільки росіяни своїми дронами створюють нам проблеми для нашого просування вперед. І цей комплекс РЕБ Буковель допоможе нашим захисникам, нашому командиру рухатися вперед і йти разом до перемоги. Немає найменшого донату, кожен донат важливий. Пане Петре, вірно ж кажу? Абсолютно, я вам дуже вдячний. І навіть дуже зворушений. Дуже дякую за підтримку і хороші слова. Трошки про цю ситуацію, тому що іде війна страшна, повномасштабна, і в цей час можна парафінити, як у нас кажуть, чи критикувати, того не вистачає. І ми вирішили, і самі скинутись, не витягуємо. Якщо хтось може допомогти, це буде неймовірно. Чому? Тому що зараз ситуація наступна. Ми працюємо в такій складній ділянці, але нам удається. Ми попалили вже з десяток ворожих танків за цю позицію. Наші спеціалісти ФПВ-дронів просто знищують все, що рухається. І ми вже так наловчилися, здобули такий досвід, що у нас все виходить. І ми вийшли на новий рівень вже, коли треба заткнути рота їхній арті. На жаль, контрбатарейної системи ми не можемо поки що ні придбати, ні випросити нічого, і щоб гасити їхні дрони, з яких вони коригують вогонь по нашим позиціям, щоб гасити їхні FPV-дрони, вже декілька атак було, потрібно прикрити нашу піхоту цим репом. Тому ми будемо до нього йти, ми придбаємо, а якщо хтось з українців долучиться до цього збору, ви не більше, не менше долучитесь до перемоги, до серйозного і якісного знищення окупанта і, саме головне, до збереження життів наших пацанів, нашої піхоти. Тому що, власне, ця система, вона і прикриє наших штурмовиків, наших піхотинців, які в обороні і в штурмах працюють. Ми хочемо унеможливити, просто щоб їх не бачили, бо в основному коригування зараз відбувається з дронів. Ми зі своїх дронів коригуємо по ним, тому ми хочемо обійти наперед. Я знаю, що, очевидно, хтось може сказати, що держава має забезпечувати. Така війна застала нашу державу, яка така, як є, але вона у нас одна, ми її любимо таку, яка є. Тому і вам велике дякую, що ви займаєте таку позицію і підтримуєте нас. І кожній людині, яка підтримує Збройні Сили, підрозділи Нацгвардії, Сил спеціальних операцій, ГУР і так далі, ми обов'язково переможемо. Просто питання часу і засобів. Яка би не була країна, але вона наша, і держава наша, і з проблемами всередині держави ми розберемося самі. І нехай Росія йде на свої болота і собі там розбирається, що в них не так, що в них так. Але нам треба підтримувати одне одного. І я дуже прошу всіх долучитися до збору і не нехтувати цим, тому що найменший донат врятує життя. Насправді мені дуже приємно, що навіть цей комплекс радіоелектронної боротьби, що він українського виробництва. Тому що ви пригадуєте, кілька тижнів тому була оця історія з російськими дронами, не можу зараз згадати, як вони називаються, ланцелоти чи якось так, що їх нібито масово виготовляють, і вже в Україні почалася така хвиля трошки, ну, можливо, і виправданого, але зрадофільства, що от Україна не має ніякого власного виробництва. А тут ось є українське виробництво, яке може боротися з тими дронами, і це важливо, правда ж? Абсолютно правда. Я більше скажу, що Україна, ну, держава не без проблем. Але, повторюсь, у нас іншої нема. Але от ми починаємо відновлюватися, і виготовлення української зброї є. Просто воно, на жаль, не в тих масштабах, яких би нам хотілося. Ну, і навіть там західної допомоги на всіх не вистачає. Це вже питання до західних партнерів, як вони, ну, але і без їхньої підтримки було б важко. Я буквально вчора мав розмову з київським муніципалітетом, у них є прекрасна ініціатива, вони хочуть запровадити муніципальне виробництво FPV-дронів. І вже, ну, до цього йдуть, там уже серйозно підходять до цього. Я знаю, що виробництво по приватним ініціативам відкривається. Україна виробляє серйозні зразки зброї. До ракет, до лелек, які розвідувальні. Станція Буковель – це малогабаритна, класна прикриття, власне, переднього краю. І багато-багато інших ініціатив. На жаль, просто ми не можемо собі ще дозволити воювати так. Так, мені потрібно то, мені видали, якщо воювати. Ну, по-перше, ми добровольчий підрозділ, хоча і в лавах Нацгвардії. А по-друге, ну, ми такі українці, ми підходимо, як то кажуть, там, до вирішення своїх проблем завжди можемо об'єднатися. На це, в принципі, основна у нас надія. А моє бажання в цьому, розумієте, батальйон «Свобода», я там без пафосу, без нічого. Ну, є принципи, ми не відступаємо. І інколи це, ну, дається непростою ціною утримування ділянок. І треба технічних засобів, такі дрібниці, як там форма, там, чи там, там, ми можемо самі це закрити, там, скинули це, закрили. А вже в масштабних проєктах, от маю надію, що українці об'єднаються навколо таких, і це буде, ну, я скажу, це просто не більше, не менше допоможе якісно знищити ворога і зберегти якомога більше життів хлопців. Ми ж всі хочемо, щоб перемога була швидко. Давайте всі разом до неї долучатися, допомагати нашим захисникам і донатити гроші. Це не так багато. З кожного дня замість кави донати і вже буде всім простіше і нам, і нашим захисникам, які є найкрутіші в світі, і це однозначно. Якщо з вами будемо говорити про фронт, про напрямок, на якому ви зараз знаходитесь, це безпосередньо Бахмутський напрямок, яка ситуація, що можете сказати? Дуже непроста ситуація. В переважній більшості є ділянки, де непогано українські сили спротиву набирають і, ну, пачками знищують ворога. Є діляночка, де побігли, а є, на жаль, ділянки, ну, це залежить від, знову ж, я вже казав, від опорняків їхніх, від місцевості, де вони накопичили серйозний потенціал і зараз намагаються не просто там штурмувати, а там заходити і відтискати наші сили, там захоплювати позиції. Тому протистояння йде, знаєте, от дуже динамічне. От там на одному кілометрі ми можемо рухатись вперед, там справа з Бахмуту, умовно кажучи. А там через 3 кілометри ділянка, вона ледь-ледь стримує там танкові штурми. На жаль, от такого лайна радянського, як танки радянські, у них накопичено на цій дуже багато, і вони їх використовують. Більше того, я там спілкувався з полоненим, то він мені казав, що у них проблеми в танках немає, у них є проблеми в досвідчених екіпажах, бо тих, хто мав досвід, повбивали, попалили, а зараз танки є, а от там швидко вони навчають, садять туди там мало навчений екіпаж, але все ж таки, ну, його спалити треба трошки впріти, як каже піхота наша. Тому ми, ну, зараз от наша ділянка, вона непроста. Наша робота на певній ділянці, ми стримуємо наступи і, слава Богу, в добрий час сказати, стримуємо досить успішно. Нам є чим хвалитися. Кажу, що на палаючі ворожі танки можна довго і безкінечно дивитися. Вони пробували міняти тактику, зменшували кількість танків, збільшували кількість піхотних підрозділів. Я вам скажу, що їхні піхотні штурми просто побивали всіх, та і все, ну, що там говорить. Тобто нам зараз вдалося налагодити ситуацію, ми не просто зупинили їхні там якісь там наступальні дії, пробуємо зараз відкинути їх назад. На жаль, є ділянки, там, ну, це трошки далі від Бахмуту, де дуже непроста ситуація. Там, як, ну, там зараз дуже складна ситуація, але там виходять резерви і, я думаю, Т-2 стабілізуються. А є ділянки, де рухаємося вперед і досить успішно, і, ну, як виходить. Просто не завжди вдається отримати достатню кількість артилерійської підтримки. Не на всіх ділянках є бронетехніка, не на всіх ділянках є досвідчені командири, які здатні, ну, там, ривком берегти людей і захопити позиції. Це теж треба враховувати. Ну, якби війна непроста штука, тому ми стараємося. І мені здається, у нас досить якісно виходить зменшувати кількість окупантів на українській землі. Можна дивитися на кілька речей вічно. Колись ми говорили, що це на те, як тече вода і горить вогонь. Зараз ми говоримо до того переліку, додаємо, що як горить ворожа техніка і як відбуваються гарячі ночі на Московії. Як там щось горить, спалахує, хтось не туди покурив, не там, щось там не туди залетіло. Дуже гарне видовище. Пане Кузик, як вам? У Москві-Сіті дубль номер 2. Це ситуація справедливості. Бо коли здеградоване російське суспільство, щоб не сказати так різкіше, аплодувала обстрілам українських мирних міст, ні один баран звідти не подумав, що може бути зворотній напрямок. Вони не могли, а нас тут за що? Вони не могли подумати, що це їм бумерангом повернеться. Тобто зараз, знаєте, ще не постала, але постає справедливість, і може в якійсь там дурній промитій пропагандою в голові з'явиться думка, що це все наслідок розв'язаних нами дій, і те, що ми підтримували оцих маніяків-убивців, аплодували, їм вже весело було, вони всі жартували. От там Україна замерзне, от там обстріли об'єктів української інфраструктури, о, попали в житловий будинок, ну, значить, так і треба. Це все їхні наративи. І коли воно до них повертається, не просто їх не шкода, от просто хочу сказати, хлопці, це все початок, це питання карми, питання справедливості. Зло, яке ви утворили, повернеться до вас в 100 разів більшим злом. Єдине, що, ну, не то, щоб я шкодую, що поки що накопичений ударний потенціал наш не є паритетним. Тобто мені би хотілося, як відповідає Ізраїль, на кожну випущену ракету виходить 10 ракет у відповідь і виходить група зачистки. Ну, можливо, дай Бог, ми дійдемо і до такого сценарію свого часу. Але те, що на собі вони мають відчути, що іде війна, не може в Україні проливатись кров, вони вбивають безкарно мирних жителів України, обстрілюючи цивільні об'єкти, об'єкти культури, релігійні об'єкти і так далі. Вони, розтоптали все святе, я ненавижу слово червоні лінії, вони просто, осатаніли настільки скотинові, що для них це була норма. Зараз я би хотів, щоб вони відчули на собі, що таке норма війни, що таке, як наші діти живуть в підвалах, вчать уроки в підвалах. Будь ласка, скуштуйте трошки вашого руського міра на своїй шкурі. Погоджуюся з вами на всі 100, тільки я би тут хотіла, щоб наша аудиторія, я, звісно, маю сумніви, що наша аудиторія це забуває, щоб люди пам'ятали, що війна триває вже як 10 років. І за цей час нам є за що їм відплатити, тому що ми згадуємо і Донецький аеропорт, і Дебальцево, і Іловайськ, і це не тільки про 1,5 року трагедії, це 10 років війни. І з огляду на ці події, давайте звернемо увагу на те, що завжди московити вели себе падлючно, підло, ніколи не дотримували слова, і завжди їхні методи війни, вони поза межами людяності. Якщо згадаємо цей коридор в Іловайську, підрив аеропорту і інші всі їхні там підступні дії, це методи ведення війни не є не просто там офіцерськими, за кодексом воїна. Це просто падлюча країна, яка не має ніякого усвідомлення про поняття честі там, і так далі. Всі вони, війна там почалась в 2014 році, як фаза, але ж намагання знищити українців, в них воно, я не знаю, там, безперешкодно 400 років, там, це те, що зафіксовано. Ось це одвічне наше протистояння, одвічне. І зараз, як ніколи, Україна має шанс позбавити себе от такої загрози з сторони цього сусіда. Треба трошки терпіння і об'єднання. І все буде правильно, все буде завершиться перемогою України. Треба трошки терпіння і допомоги нашим захисникам. Тому я нагадую, що ми зараз оголосили збір для РЕБ, для наших захисників, безпосередньо для батальйону «Свобода» в день народження командира Петра Кузика, який зараз з нами на зв'язку. Тож закликаю долучатися, донатити і не оминати жоден збір для наших захисників. Немає маленьких донатів, є донати великі для... Кожен донат великий для нашої перемоги. Пане Петре, ви сьогодні, в цей день, день народження ваше, я хотіла у вас запитати, тому що насправді ви ж на війні з 14-го року. Для вас війна не почалася 24 лютого. І будучи на війні, кожен втрачає, на жаль. Я не буду питати, яка для вас найбільша втрата, я запитаю для вас... Як втрати змінили українців насправді? Як ви бачите? Я скажу, що це в процесі втрати змінюють українців. До цього звикнути чи там якось загрубішити неможливо, бо війна має специфіку, що така війна, що побратим, який з вами в одному окопі, на даний момент це найрідніша людина для вас. Ви і ділитесь відкриваннями, і оцей період життя, він дуже сильно зрідняє, стягує людей. І коли втрачаєте побратима, це найболючіше, що є на цій війні. Я відверто кажу. І це такий, удар по всьому, що єдине, що дозволяє продовжувати працювати далі, це бажання помститися. І... я, до речі, з тими, хто долучається до нас зараз, коли там говорю про психологію бою, я їм кажу, що втрати, на жаль, вони невідворотні, особливо в такій динаміці бою. І якщо ми зараз зациклився на цьому, якщо ми зараз почнемо переживати, там, берегти себе, там, чи там, от, дуже це є така книга «Тиранія каяття», і там описано, як українці закохуються своїми трагедіями. І от цю енергію треба перевертати на помсту, на знищення ворога. Бо якщо ми будемо заливати себе жалем, болем, то ці втрати будуть намарні. Це дуже, якби по-воєнному, так що все. Але вся робота зосереджена, і наша, в тому числі, і наша з вами сьогодні, вона направлена, щоб зберегти життя хлопців. Тому що такого досвіду таких спеціалістів багато не буває, щоб їх виростити, навчити, це дуже серйозні професіонали. Тому і от ми доходимо до того, що треба і технічними засобами захищати хлопців. Але я пам'ятаю, з 14-го року, коли перші у нас загиблі побратими пішли, це неймовірна втрата. Я, на жаль, в цій вже другій фазі війни, я пам'ятаю, як мій комбат Олег Іванович Пусен, комбат Карпатської Січі, це батальйон, якому я починав воювати. Він завжди, я коли там став командиром взводу, потім командиром роти, потім замкомбатом деякий час був, він завжди казав: бережи людей, бережи людей. І в цій фазі він загинув. Я приїхав до нього на могилу, теж казав: бережи людей, а себе не вберіть. Тобто ці втрати, вони, москалота, вона цілеспрямовано йде вбивати українців. Причому показали окуповані міста, що вони не вбивають військових, вони вбивають цивільне населення. Тобто у них код на знищення української нації. І українська нація має бути дуже сильною, не дивлячись ні на що, ні на які там втрати інфраструктури. Навіть в пам'ять полеглих побратимів ми маємо в сотні разів більше вбити окупанта, щоб їхня жертва була не намарна, щоб їхня праця, бо якщо це завершиться українською перемогою, друге, що нам треба буде, це навічно встановити світлу пам'ять всіх, хто стокував цю перемогу. І живих, і павших, і тих, хто на щиті, і тих, хто долучався, і так далі. А якщо, не дай Бог, не буде української перемоги, все це буде намарно. Тому концентрація максимальна на знищення ворога. І тут треба в собі задавлювати будь-які емоції, працювати з холодною головою, а вже, після війни вже там треба, і зрозуміло, що буде час і емоціям, і всім іншим потрібним заходам. На жаль, така тотальна дика війна і така концентрація ненависті, яку зараз демонструють здеградоване російське населення. Я не знаю, я не був учасником Другої світової війни, але мені здається інколи, що вона була гуманнішою, ніж зараз окупант до українців ставиться. А як ви бачите, ви вже сказали про те, що і в 2014 році ворог не мав ніяких правил, ніякої офіцерської честі, ні гідності, абсолютно нічого. І зараз нічого дуже не помінялося. Але в них, якщо ми згадаємо 14-й, 16-й рік, то навіть 18-й, в них була фраза «нас там нет». «Это не мы, нас там нет». Зараз вони вже відверто тут, не приховуються, але окрім цих моментів, щось в них змінилося, нашого ворога? Змінилося. По-перше, на жаль, це треба враховувати. Москалі вміють робити висновки. Вони роблять висновки, вони розбирають свої поразки і там вчаться до них. Тому треба бути готовим до того, що ворог серйозно аналізує ці події, має серйозну мету і просто так він не зупиниться. Ще цікавий момент, що змінилося. Якщо раніше був такий міф про руського офіцера, там десь там Малінін з його там офіцери, ще якісь такі міфи, то зараз час розставив на свої місця і застосування зеків протистояння, а саме не просто застосування, а використання оцих м'ясних загонів чи там загонів смертників, власне пліч-опліч воювання з зеками говорить не про те, що вони використовують злочинні методи і урки, а говорить про те, що їхні офіцери і оці зеки, які вони на одному рівні. Вони зараз просто проявилися. Як вони казали, їх там ні, а потім, ну да, от вони, це злочинці одного рівня з однаковим образом думок, з однаковим вихованням. Ніякого там немає там натяку на якусь честь, на якийсь там кодекс, на якийсь воїн. Це все міфи для серіалів всередині Росії і так далі. Вони воюють як зеки, вони воюють тими зеками, у них на думці вбивство, мародерство, грабунок і так далі. Тому зміни відбулись наступні. Час познімав маски, познімав всі умовності, просто розстав всі на свої місця. І коли ви усвідомлюєте, що ми маємо справу з дуже жорстоким, здеградованим до рівня вбивства, до рівня будь-якого злочину окупантом, ну, стає простіше воювати, стає простіше просто розуміння мети нашої, бо 14-15 рік, я пам'ятаю, що були ще якісь ілюзії, були якісь певні там, ну там, якісь були ілюзії, що ми маємо справу з військовою структурою і так далі. Зараз, після того, як вони побили мирні міста, Одесу, Чернігів, Київ, те, як вони поводились з людьми в Бучі, в Ірпіні, в Іванкові, ну, показує про те, що будь-які пагони – це все мішура. Ми маємо справу з диким ординцем московитом, здеградованим до рівня Уркагана. І вони себе так поводять, незалежно від звання, незалежно від це. Вся їхня офіцерська, оцей мотлох, це ті ж самі зеки, просто які ще тимчасово не попали на зону, що для Росії, в принципі, є нормою. Але знаєте, я от згадала нещодавно, що я дивилася таке доволі історичне, психологічне дослідження, і виявляється, що звичка вимащувати стіни фекаліями в росіян була ще і в Другій світовій, і раніше до того, так вони маркували свою присутність, і якби нічого в них не помінялося ні з 14-го року, ні з часів Другої світової, абсолютно нічого. Ми коли зачищали від них, ну там от вони вигнали їх з міста, з того ж там Ірпеня, Бучі, Гостомеля, там чи інших міст, ми дивувались, ну от є хороший будинок, в ньому, вибачте, я вже за такі подробиці, є там ванна, душова кімната, є там 2 чи 3 туалета на будинок, а вони нужду справляють посеред хати, причому серед найбільшої кімнати. Для нас це було, я досі не розумію, це психологічне відхилення, чи це бажання якось нагадити в прямому сенсі. От, ну, реально, цивілізована людина не здатна на такі кроки. Це говорить про глибину деградації цієї нації. Їм допомагає шикарна пропаганда, яка запалює їх ненавистю. Ну, рівень культури, туди все, просто от, ну, ми настільки різні цивілізаційно. І ця війна, от, ну, вона з одного боку, ну, така примітивна на виживання, просто от стоїть питання, а з іншого боку, для нас це екзистенційна війна. Вона не більше, не менше. От просто раз і назавжди нам дуже дорогою ціною, але проведіння просто показує, що з цим народом ніяких спільностей не може бути, тому що або вони нас затягнуть в своє болото, і ми станемо такими, як вони. Або, дай Бог, хоч наші діти поживуть, ну, як люди, от українське таке вислів, цивілізаційно, безпечно, розвиваючись, не підставляючи один одного, в щасливій такій заможній Україні. Це так наша мета і наша мрія. І ця війна, дай Бог, вона остання, і дай Бог, ми поставимо крапку в цій війні. Але мені здається, кожен українець закриє питання братніх народів, руського міра, руської культури, тому що з одної сторони нам там пихають якихось Кобзонів, Баскових, Кіркорових і так далі, а по суті, це ж на рівні культури та сама історія, про яку ми говоримо, якщо якийсь бурят і так далі, там не розуміє, для чого йому унітаз. Це все руський мір, від якого треба позбавлятися, і не можна запускати в цивілізаційне суспільство, яке бажає просто щасливого, мирного життя. Це ж їхня проблема. Ми ж не винні, що вони довели себе до такого стану. Ми ж то реально ні на кого не нападали мирною країною зі своїми внутрішніми проблемами, зі своїми там політиками, чварами. Але це наше, ми їх вирішили і будемо вирішувати проблеми. Нам їхнього руського міра, я вже його отак от надивився. Якщо мені якийсь, все там недалекий людина може там щось пояснювати, я дуже просто йому на прикладах пояснюю. Наприклад, у нас в батальйоні приходили російськомовні хлопці. Реально, вони з такою позою, мені так зручніше. Але повірте, от по фактам він бачив реально дії московитів, йому швидко все стало на місця. У мене жодної людини немає, не тому, що у нас там правило чи що. Просто це очевидні речі, і бажання пару годин, і у людини бажання спочатку через суржик, а потім ідентифікувати себе як українця, нічого спільного з цією мерзотою немає. Так, краще говорити з суржиком, суржик – це жива мова народжена, ніж говорити мовою окупанта, це однозначно. Я спілкувалася, нагадаю, бачу, що мене запитують, про яке дослідження я говорю, це ютуб-канал «Задокументаліст», фекальна культура росіян, чому окупанти намагаються загадити увесь світ, це про те, що я говорила. Я спілкувалася з вашим бійцем, позивний «Артист». І він мені назвав одну вашу цитату, я, можливо, трошки зараз недослівно її скажу, якщо щось, то поправте, будь ласка, що ми не йдемо за Україну вмирати, ми йдемо за нею боротися. І мені видається, що це дуже чітке формулювання нашого спротиву, особливо в перші дні повномасштабної війни, яке було, тому що ніхто не йшов помирати, і ніхто зараз не йде точно помирати. Але коли ми з вами безпосередньо говорили 10 днів тому, я спеціально подивилася, коли була крайня наша з вами розмова, ви в кінці розмови мені сказали, що ви дуже втомилися. Я всі 10 днів ходжу з цією думкою і розумію, що ми, напевно, наші захисники не стільки помирають, скільки втомлюються. Як ми можемо вас підтримати морально і наскільки ще хватить нашої армії морально? На жаль, я вибачаю за допущення такої слабкості, що я дозволив собі. Це не слабкість, це людське, на жаль. У нас є елемент підготовки, ми коли готуємо тих, хто до нас доєднується, людей з меншим досвідом. Окрім навичок ведення бою, окрім навичок цього, ми намагаємося привити навички виживання в бою. І дуже важливо розуміти, тому що у нас є люди, особливо молоді люди, які готові померти за Україну, а є люди, які не готові померти за Україну. І тих об'єднує те, що вони хочуть жити, хочуть розвиватись. І ми пояснюємо, що реально, якщо ти маєш і хочеш, це дуже важливо в психології бою, хочеш бути переможцем, тому ця фраза у нас народилась, вона там, можливо, не є моєю, але я її часто вживаю, особливо в спілкуванні з молодими хлопцями, що ми йдемо не помирати за Україну, ми йдемо вбивати за Україну. На жаль, такий час, і так треба. І коли налаштовується хлопець і має всі засоби, захисту, всі навички для ведення. І для нього там, наприклад, окопний бій не є стресом, а він розуміє, що в нього достатньо кількість гранат, у нього справа, зліва підтримка побратимів, і там це просто питання зараз від часу, що там заскочили в окоп, чи ми ворожий окоп, чи до нас там ворог там, не дай Бог, заскочив в окоп, то це просто робота, і зараз ми всіх знищимо і вийдемо переможців. З такою психологією мінімізуються втрати, і люди зосереджуються, концентруються на якісне виконання роботи. Якщо людина зашарпує себе переживаннями, а я там загину, а я помру, це все від невпевненості, від браку екіпіювання, від браку підтримки. Тому це велика проблема у нас насправді. У нас мало часу, я розумію чому, приділяється підготовці особового складу. І часто там підрозділи справа, зліва, ми починаємо з ними знайомитись, виходять люди не готові різного віку, в тому числі психологічно, не готові до зіткнення. Не готові не тому, що вони там боягузи, чи там непрофесіонали, чи там погані люди. Вони не готові, тому що їм не приділили достатньої уваги, комусь треба більше, комусь менше, для їхньої підготовки. Я, вибачте, повторюсь, якщо людина пройшла повний курс підготовки, і вона розуміє, що яка би складна ситуація не була, але у нього, він виживе в ній, бо його прикривають, про нього піклуються, його не кинуть, і в нього є навички всі для того, щоб вижити, плюс зброя і все інше обладнання, то він концентрується на роботі. А втрати йдуть в переважній більшості. Там запанікували, неправильно вибрали місце, не вкопалися. Це війна, втрати є і прямі. Там снаряд не питає, там ти професіонал чи не професіонал. Це і є шлях воїна українського, що всі ми загрожені. Але тим не менше треба максимально прокачувати бійців, і це зменшує втрати, реально зменшує втрати. Тому я спочатку це казав Володі, який, я думав, що до нас доєднується актор, який хоче стати воїном, а до нас доєднався воїн, який тимчасово був актором. І він дуже достойний і став дуже, я вважаюсь, професійним воїном. І зараз уже Володя це саме говорить молодим людям, коли він уже, знаєте, як в відомому фільмі, коли там він уже з новобранця, вже в такого досвідченого командира перетворився, тому воює він класно і жорстоко. Ви знаєте, коли ми говоримо зараз про нашу велику війну і нашу велику мету, для багатьох постає питання, якою ти, він, вона бачить перемогу. Для когось це повернення кордонів 91-го року і повністю відсутність будь-якої частини тіла окупантів на нашій святій українській землі. Хтось називає, що це не просто відновлення, повернення наших кордонів, але і репарації. Хтось додає до цього списку ще й повністю знищення Росії як федерації, як такої, розвали її на частини. Що для вас перемога? Якою ви бачите перемогу, пане Кузик? Українська перемога для мене настане тоді, коли зникне загроза існування української нації. Тобто, якщо ми виженемо ворога за кордони 91-го року, неважливо, а ворог продовжує існувати і буде будувати плани, наприклад, як в Чечні, коли вони першу війну програли, а потім підкопили еліту, там роздерли на частини суспільства і загеноцидили Чечню і змінили генокод чеченців. Вони з вільного народу перетворились на прислужників узурпатора, імператора, царя. Власне, для мене перемога України, коли ця загроза українській нації зникне. Тобто це не просто вихід на кордони. Я щиро розумію там і не бажаю, мені не цікаво там, що станеться з Росією. Чи розвалиться вона на декілька мирних держав, чи і таке, що це вже не важливо. Важливо, щоб з цієї сторони, з будь-якої сторони, припинилась загроза українському народу. І коли ця загроза припиниться, це буде тотальна перемога. Припиниться вона, або ми цією війною дамо настільки по зубам оцій оголтєлій орді так, щоб вони на покоління вперед загадували, що не можна чіпати українців, або там кардинально зміняться еліти, або сама Московія розвалиться на 3-4 мирних держави, етнічних або більше. Це вже, ну, це питання там часу. Головне, щоб українці змогли в мирній, щасливій країні жити і розвивати. От тоді це буде остаточна перемога. Більше дозволю собі сказати, що я свідомий того, що після війни будуть теж непрості випробування для українців. Нам треба буде переглянути взаємостосунки з владою, наше відношення терпимості до корупції, ну, а іншими словами, до того, що як чиновники нас обкрадають, набагато чого. Тобто, після війни будуть завищені очікування, можливо, хтось хоче використати і розділити знову суспільство, що ветерани проти мирняка, вибачте, я, ну, так називають військові мирне населення, і от там якийсь синдром ветеранів, там хтось заходить. Це все буде, повірте, ми після війни ми ще продовжимо, уже не зброєю, але продовжимо боротися за ту Україну, про яку ми мріємо. Але спочатку, щоб був шанс в цій Україні, треба в збройному конфлікті перемогти, а потім уже перемогти самим себе, як суспільство, яке ну, буде визначати долю України, а можливо і там і Європи, і так далі. Ну це вже в майбутньому. Та, нас чекає ще попереду велика робота – перемогти самих себе. Але для цього нам потрібно перемогти в збройному конфлікті, перемогти Росію. І я нагадую, що ми збираємо гроші на РЕБ Буковель. Так, давайте донатимо, скидаємо гроші, допомагаємо нашим захисникам і таким чином вітаємо Петра Кузика з уродинами. Пане Петре, маю ще до вас одне питання. На шляху до цієї нашої перемоги над Росією, як ви вважаєте, як зараз, що Росія може втнути, аби зупинити наші контрнаступальні дії і відтермінувати нашу перемогу? Тому що очевидно, що вона буде, бо іншого варіанту у нас немає. Що ви бачите, що зараз можна нам очікувати від Росії? Тому що повідомлення нашої розвідки говорять про те, що вони готують удари по нашій інфраструктурі, енергетичних об'єктів, аби зробити цю зиму ще холоднішою. Були повідомлення про Запорізьку АЕС, але як ви вважаєте, на що здатна Росія далі? Зараз вони починають відчувати, що вони програють цю війну. І це як загнана гадюка, від них можна всього чого завгодно очікувати. Про терористичні акти ми до них маємо бути готові. На полі бою вони не зможуть нічого зробити. Ну, десь погіршать тимчасову ситуацію, десь вони, ну, кардинально нічого не зміниться. Також не новина, що вони будуть намагатись тероризувати мирне населення обстрілом. Загроза ще, її треба остерігати. Росія традиційно використовує в боротьбі, особливо коли вони програють війну, вони роздирають суспільство. По релігії, по мові, по будь-яким причинам. І тут головне, треба розуміти і бути готовим до цього, що або ми єдині, або нас знову там яскраво вираженої вже п'ятої колони начебто немає, але купа, повірте, що залишилось поціпак руського міра, які сидять тихенько, які в разі чого начнуть кукарікать, то на що там, які задачі їм дали. Я вже бачу, що там пробують протиставити ветеранів мирному населенню, пробували розбухувати конфлікт по Печерській лаврі, перетворити це на якусь грандіозну подію. Слава Богу, у них нічого не вийшло. Все-таки український народ мудріше, ніж їхні там технологи, КГБшні. Але тим не менше, можуть утнути будь-який скандал, використати для роздмухування між особами всередині. Це є велика загроза. Обстріл обстріли ракет, на жаль, попри обіцянки там деяких арестовуючих і так далі, що у них зменшується кількість ракет, на жаль, вони накопичують цю кількість ракет. До цього теж треба бути готовими, розуміти, запасатися, розуміти, де найближче сховатися, ну, працювати над собою в стані війни. І розуміти, що ця війна може закінчитись отак от, але, на жаль, може розтягнутися ще на декілька років. Про це теж треба розуміти і готувати себе до цих випробувань в тому числі. Так, нам усім хотілося, щоб війна закінчилася, а ще краще не починалася, і ми всі прокинулися від цього страшного сну. Пане Петре, якщо можна, відкрити військову таємницю, як відбувається святкування комбата, дня народження на передовій? Ніяк, чесно кажучи, мені дали поспати сьогодні на годину довше, ну і щиро привітали, нічим іншим не відрізняється. Ну, можливо, там, я не знаю, там більше тушонки на вечір будуть там. Я, ну, жартую, це вже не перший день народження в період війни, тому, ну, і вже роки такі, що особливо там не звертаєш на це уваги, тому абсолютно, але приємно отримувати привітання від побратимів, тому що вони щирі і приємно. Ваша увага особливо. Дуже вам дякую за те, що ви зараз приймаєте участь по РЕБу нашому і завжди доєднуєтесь до ініціатив. Оце дуже важливо. А мене війна, от тоді я, повірте, що я покажу приклад, як треба святкувати будь-яку подію, не тільки день народження. Можна озвучити, скільки вам сьогодні? 44 роки. Я вам бажаю, щоб в 45 оцей ювілей ви відсвяткували в Україні квітучій, коли буде вже залишиться лише згарище від нашого ворога. І чим побільше побратимів з вами сіли за святковий стіл. Щиро вам цього бажаю. І я закликаю наших глядачів зробити дуже великий подарунок для комбата Кузика з позивним «Апостол». Це допомогти назбирати на РЕБ Буковель. Ціна питання – 3 мільйони гривень. Кожне слово вдячності, кожне слово привітання перекваліфікуйте, будь ласка, у донат. Переведіть у гривню. Ви бачите зараз QR-код, ви можете це зробити за допомогою QR-коду, або в описі до цього відео є посилання на банку. Вітайте нашого командира гривнею і добрим словом, згадуйте наших захисників у своїх молитвах і донайте на наші сили оборони, бо кращих сил оборони у світі немає. Пане Петре, ще раз вітаємо і дякую за все. Честь. Дякую вам.